Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Акція «Пам'ятай про Крути» до Дня пам'яті героїв Крут, який відзначають сьогодні, відбудеться біля музею політв'язнів на вулиці Коперника, 1 у Тернополі. Вона розпочнеться о 17-й годині, повідомила речниця міської ради Мар'яна Зварич. За її словами, захід розпочнеться з молитви. Потім історичний екскурс, запалення лампадок, гутірка лекція від історика Володимира Біршака на тему «Гібридна війна Росії проти України. Крути і Дебальцево». Перегляд фільму «Крути 1918», концерт патріотичної пісні та «Польова кухня». Двоє волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов» поїхали з Тернополя на схід України. Вони везуть їжу, одяг та медикаменти для українських військових. Про це розповів голова цього фонду Андрій Савчук. Більше про це далі у сюжеті. Це автобус волонтерів благодійного фонду «Пам'ять і любов». У ці хвилини вони готуються відправитись на схід. Нашою місією є відвести хлопців, які на ротацію, доставити на позиції, і хлопців, які вже відбули своє місце перебування на зоні бойових дій, привезти до рідних, до близьких, живими, здоровими. Голова Тернопільського осередку всеукраїнської організації «Закінчимо війну» Сергій Ліп'янін розповів, які організації долучились до збору допомоги бійцям. Спілка ветеранів Афганістану, обласна і міська долучилася, добровольчий ДКР, козацька організація, ДКР, десантно-козацький рій, також організація, якою я керую, «Закінчимо війну» і «Тернопіль-пошук». Учасник громадського об'єднання «Я волонтер» Володимир Мосейко передав 8 ящиків з продуктами. Передаємо домашні смаколики, варення, домашні салати, тушонки. Заступник голови обласної спілки ветеранів Афганістану Василь Когут передав одяг. 11 мішків для дітей на передову – це одяг для дитячих інтернатів, будинків, тому що ми розуміємо, що там йде війна, і тому необхідно, є потреба в тому, щоб тим дітям якось показати, що тут на Заході і, в принципі, сама Україна думає про них, дбає. Також учасники благодійного фонду «Пам'ять і любов» відправляють на схід 20 відер вареників. Їх зліпили 20 волонтерів громадської організації «Бункер-С», про це повідомила волонтерка Анна Руда. Ще 70 відер наліпили у Байковецькій громаді. Про це повідомила координаторка акції «Фабрика різдвяного вареника» Юлія Туршманович. 13 сіл входить в нашу громаду, і в кожному населеному пункті була така фабрика різдвяного вареника. Спільними зусиллями нам вдалося наліпити 40 290 вареників. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Благодійний фонд «Пам'ять і любов», створений у липні 2019 року, розповів директор цієї організації Андрій Савчук. За його словами, волонтери фонду відновлюють замки, костели та храми. Також допомагають учасникам російсько-української війни, їх дітям і дітям-сиротам. Четверо добровольців вирушили з театрального майдану Тернополя на схід України. Про це розповів командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу Сергій Коновал. За його словами, в зоні проведення бойових дій вони проведуть одну ротацію. Це близько 2 місяців. Для добровольця Дмитра Хоми це 3-я ротація. Свій вибір я зробив ще до того, що під час Майдану, на той момент я не міг попасти на Майдан, так як мені тоді було 16, після того на весь час присвячував боротьбі, старався, вишколювався, 18 років поїхав перший раз на фронт. Тернополянка Оксана Савків відправляє свого 20-річного сина на війну вперше. Переживаю, але Бог добрий, то має бути добре. Він того хоче, знаєте, я кажу, я йду на строкову службу, ні, він хоче. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.